Максим Єрмухін зі Старокостянтинова змагатиметься у легкій атлетиці. Для нього це один із основних видів спорту. Основним пріоритетним видом спорту легка атлетика, біг 100 метрів, стрибки в довжину. Другорядним видом спорту буде веслування на 4 хвилини, веслування на хвилину. Як пріоритетний вид спорту, так і основний буде в заліку, і там треба показувати результати на міжнародній арені на високому рівні. Тренується кожного дня, додає чоловік. В таборі або одне, або два тренування на день, в основному години 2-2,5. Вдома, дивлячись, як виходить з своїм щоденним графіком, я намагаюсь 2-3 рази в тиждень тренуватись, хоча б по 2 години. Налаштовані на роботу, тільки на роботу, на результат працювати над собою, стрибати вище голови, якщо потрібно, двічі, але потрібно долати і виконувати ті завдання, які нам ставлять тренери. А потім наш результат покажуть самі ігри. Я думаю, це дуже круто, коли наш гімн лунає частіше, коли міжнародна спільнота його чує і пам'ятає, що є Україна і вона сильна. Уперше на міжнародних іграх нескорених в українській команді виступлять 20 спортсменів. Торік змагалося 15. За перемогу боротимуться у плаванні, стрільбі з лука, волейболі, перегонах на візках, веслуванні на тренажерах та жимі штанги. Сьогодні колишні військовослужбовці, а нині спортсмени і ветерани війни, долаючи біль, готуються представити Україну на літньому етапі ігор нескорених в Голландії. Сергій Прядко отримав поранення у боях за селище Золоте-4, що тепер на підконтрольній Україні території. Коли я вивозив поранених, машину залетіла противотанкова ракета. Тобто медсестра Наталя Хрунжа загинула, а мені подривало ноги, тобто осколки там. Сергій представлятиме Україну в Нідерландах у перегонах на візках. Навіть психологи приходили, він каже, в тебе настрій лучший, ніж у мене. Каже, я навіть не знаю, як з тобою говорити. Каже, вона реально, немає ноги, це не діагноз. Тобто головне, що в голові в тебе. Сьогодні українська збірна провела завершальне загальне тренування у цьому році. Далі спортсмени тренуватимуться за індивідуальною програмою аж до наступних загальних зборів у 2020 році. Нікіта Галка, Вікторія Хорошун, Микита Жеребцов, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Київ.